Цієї ночі у Коломиї загорілася покрівля над приміщенням автомобільної мийки на території АЗС. Для ліквідації полум'я, окрім коломийських рятувальників, було додатково скеровано місцеві пожежні команди з Печеніжина, Спаса, Гвістця та Коршева. Також залучено вогнеборців з Отинії. За 2 години вогонь було ліквідовано. Як повідомляє прес-служба рятувальників, на пожежі отримали термічні опіки рук 2 людей. Потерпілих госпіталізовано до Коломийської центральної районної лікарні. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.